Дорогі вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. З 1 березня в громадському транспорті Тернополя пенсіонери зможуть їздити безкоштовно лише з карткою тернополянина. У тернопільській психоневрологічній лікарні відкрили центр нейрореабілітації та два відділення. Обласну експериментальну комплексну школу мистецтв планують реорганізувати та об'єднати зі Струсівською школою-інтернатом. У Тернопільській області понад 20 шкіл закриті через підвищення рівня захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Ці навчальні заклади у Зборівському, Борщівському, Тернопільському, Козівському, Підгаєцькому, Заліщицькому, Чортківському, Шумському та Теребовлянському районах. Школи закриті також і в обласному центрі. Відпрацьовуватимуть пропущені години ущільненою навчальною програмою. У Тернопільській області ми не подолали епідеміологічний поріг, тому ми можемо говорити про обмежувальні заходи щодо певних захворюваностей дітей. Так, зрозуміло, що ми маємо певні райони, де закриваються школи. Не всі одночасно, одна-дві, але разом з тим в них поріг подоланий, більше 30% дітей хворіє, тому на в місцях вирішують, власне, приймають заходи для того, щоб дітей унеможливити до спілкування і, власне, закривають на певний період такі навчальні школи. Це у Тернопільському, Зборівському, Кременецькому, Козівському, Шумському, Борщівському, Заліщицькому, Підволочиському, Підгаєцькому, Чортківському і Теребовлянському районах. І зрозуміло, що місто Тернопіль на даний час не працює жодна школа. Хочу зазначити, що це пов'язано не з карантином, а з обмежувальними заходами. Власне, через те, що поріг більше 30% не подоланий. По Тернопільській області ми маємо близько 20 шкіл. Це не є критична межа. Зрозуміло, є школи, які вже пройшли от власне ці обмежувальні заходи. Більша частина дітей виходить на навчання, але разом з тим маємо ті школи, які закриваються в зв'язку з тим, що більше 30% дітей не відвідує навчальний заклад. Зрозуміло, що ці школи, які закрилися, наприклад, з понеділка, зрозуміло, вони будуть не будуть працювати до кінця тижня. Як буде надалі спостерігатися ситуація і як будуть функціонувати надалі школи, ми вже будемо говорити пізніше, власне, через те, що і управління охорони здоров'я збирає статистику, зрозуміло, що ми, як управління освіти і науки, кожного ранку маємо оновлену інформацію, і якщо буде вимагатися те, щоб закрити школи на карантин, це буде зроблено. Лист Міністерства освіти говорить про те, що відроблення уроків у суботу неможливо. Це буде пов'язано тільки з ущільненням програми і вичитки тих чи інших тем, які протягом тижня, де діти були вдома, будуть вичитуватися на уроках, які безпосередньо вчитель читає, тобто кількість годин збільшуватися не буде. Ріст захворюваності відмічається на гострі респіраторні захворювання серед дітей шкільного віку. Серед дітей від 0 до 4 років є ріст захворюваності, але він незначний. Порогового показника на захворювання ми не досягнули. 0,9% не вистачає, що ми досягнули до порогу, що можна сказати, що є вже критичний стан захворюваності. І тому ситуація така, яка не дозволяє зробити карантинні заходи, але застосовані обмежувальні заходи на упередження. З 1 березня у громадському транспорті Тернополя пенсіонери зможуть їздити безкоштовно лише з карткою тернополянина. Посвідчення не надаватимуть права безоплатного проїзду. Він буде доступний лише для тих, хто має електронний квиток, пільгову картку тернополянина. Зміни не стосуються лише учасників бойових дій, які з 1 березня й надалі їздитимуть за посвідченням. Виробити пільгову картку можна, звернувшись в управління соціальної політики або до оператора електронних систем міста. Загалом в обласному центрі є 54 тисячі пільговиків, з яких картку тернополянина отримали майже 40 тисяч осіб. Із виготовленням карток в оператора проблем немає. Зазначу, що й те, що залишається умова безоплатного проїзду пільговиків у громадському транспорті Тернополя лише після 10-ї години ранку.
З 1 березня в 7 громадському пасажирському транспорті в місті Тернополі буде функціонувати виключно персоніфікований електронний квиток пільговий і всі інші електронні квитки, які є затверджені рішенням виконавчого комітету на території міста. Якщо не буде в наявності електронного квитка, буде посвідчення учасника бойових дій, жодних проблем. Відкрили центр нейрореабілітації та два відділення у Тернопільській психоневрологічній лікарні. Там провели капітальний ремонт та обладнали їх сучасною технікою. На реабілітаційні апарати для хворих після інсульту витратили понад 705 тисяч гривень, які виділили меценати. Понад 1 мільйон гривень на ремонт спрямували із спеціального фонду. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Ольга Марчук із Борівського району приїхала на лікування з 11-річним сином. Вже тиждень перебуває у дитячому психіатричному відділенні. Каже, задоволена умовами. Дуже гарно. Прошлий раз ми лежали, а тепер то дуже великі зміни, гарно. Дитяче відділення розраховане на півсотні ліжок. Є 10 палат, 2 з покращеними умовами перебування. У всіх палатах сучасна побутова техніка. Є також навчальні класи для школярів та ігрова кімната, які обладнані комп'ютерами, спортивним тренажером, іграми. Завідувач дитячого відділення психоневрологічної лікарні Віктор Ястребов каже, такі зміни позитивно впливають на пацієнтів. Лікарня в цілому змінилася кардинально. А наше дитяче відділення змінилося невпізнально. Лікуються дітки від 3 до 18 років. От. Також відділення має функцію військової експертизи підлітків 16-17 років. Щорічно у 6-му психіатричному відділенні проходять лікування понад 500 пацієнтів. У усіх палатах та в коридорі є камери спостереження. Чергова медсестра за пацієнтами пильнує на моніторі. Спостережна палата, аналогів якої немає у Європі, складається з 2 блоків і поста. У ній лунає релакс-музика, яка відволікає пацієнта від переживань. Медична сестра через скло може спостерігати за поведінкою важких пацієнтів та використовувати тривожну кнопку, якщо є потреба. Це наглядова палата, в якій лежать, можна так сказати, самі буйні пацієнти. Для них тут зроблено все найкращим чином. Немає аналогів, тому що вони покращують роботу медперсоналу. Нам набагато краще, набагато легше. Коли ми бачимо пацієнтів, що вони роблять, ми можемо слідкувати за кожним рухом, а датчики руху вночі, наприклад, дуже прекрасно, коли ми повністю знаємо, що пацієнти рухаються. Центр нейрореабілітації відкрили на базі 3-го неврологічного відділення. Психіатр Леся Косовська каже, що в Україні щороку трапляється 120 тисяч інсультів. 50% пацієнтів помирають перші 3 місяці. Цей центр дає шанси вижити та звести до мінімуму наслідки інсульту. Сьогодні в нас дуже приємна подія і, власне, це не перший наш такий крок для відкриття, тому що ми це робимо по декілька раз в рік. Це нейрореабілітаційний центр, це центр, який призначений для лікування хворих, які перенесли інсульти, для хворих неврологічних. Він оснащений самими новими реабілітаційними апаратами, які були представлені сьогодні спонсори, меценати, які допомогли створити це відділення, цей центр. Тому що жодного такого центру в межах України ми не знаємо. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, Вісті, ТТБ. Обласну експериментальну комплексну школу мистецтв планують реорганізувати та об'єднати зі Струсівською школою-інтернатом. Нагадаю, в Тернополі вже кілька років намагаються вирішити проблему із приміщенням для школи мистецтв. Однак за цей час справа так і не зрушила з місця. Остання ж пропозиція обласної ради – об'єднати 2 навчальні заклади до вподоби далеко не всім. Подробиці у сюжеті. В обласній школі мистецтв навчається майже 350 учнів. Приміщення на Медовій 5, в якому розташована школа, для навчання такої кількості дітей непридатне. Згідно із санітарно-гігієнічними нормами, там можна розмістити лише початкові класи, тому навчальний заклад мусить орендувати приміщення у сусідньому будинку. Батьки та педагогічний колектив не раз зверталися до обласної ради, аби навчальному закладу виділили нове приміщення у Тернополі. Однак підшукати будівлю на території обласного центру так і не змогли. Юрій Кулик – батько однієї із учениць школи. Чоловік також належить до комісії, яка вирішує проблему із пошуком приміщення. Він вважає, що об'єднати навчальний заклад із Струсівським інтернатом – найкращий вихід. На даний момент, яким є бачення, єдина юридична
Установа – це є школа мистецтв, але інтернатного типу. Діти з області, які хочуть навчатися, але в інтернатному типі, вони будуть навчатися в Струсові. Діти, які є з Тернополя чи з сіл, через територіальні громади, які оточують Тернопіль, чи з міста Тернопіль, вони будуть навчатися на даний момент в тому самому приміщенні, яке є школою мистецтв. Адміністрація школи проти реорганізації не заперечують. Хочуть лише, аби комісія обласної ради гарантувала, що будівля на Медовій 5 залишиться за навчальним закладом. Питання зі Струсовим, ми вважаємо, що це є вихід на шляху до розвитку нашої школи. Але знову ж таки наголошую, що ми хочемо розширятися, а не переїжджати. Обласна рада, засновник наш, обіцяє наразі, що це приміщення залишається в Тернополі за нами, тому що для обласної тернопільської школи це є дуже важливо, тому що це є центр міста, ми співпрацюємо з музичним училищем, ми співпрацюємо із театром драматичним, і з філармонією, і це нам важливо. І оскільки така процедура відбудеться, ми маємо надію, що ми отримаємо засоби для розвитку нашої школи. Однак не всі члени педагогічного колективу згідні із реорганізацією. Вчителі бояться за свої робочі місця. Окрім цього, стверджують більшість учнів школи мистецтв із Тернополя. Як їм продовжувати навчання у Струсові, не уявляють. Нам пропонують, що ми залишаємося тут, де ми є, тобто за адресою Медова, 5, і в цьому приміщенні поміщаються лише початкові класи, тобто перший, четвертий клас. Відповідно, п'ятий, шостий і подальші класи, аж до 11-го учні, мають бути відправлені до Струсова. Відповідно, приміщення на сьогодні нам обласна рада не має що запропонувати. Вони говорять, що у них немає приміщення. Реорганізація несе за собою плюс невпевнені в завтрашньому дні. Батьки категорично проти того, щоб діти доїжджали у Струсів. Нещодавно виникла ще одна проблема. Орендодавець, який здає школі приміщення, підняв орендну плату. Таким чином батькам доведеться платити за навчання своїх дітей більше. Соломія Струс, Василь Панчук, Вісті ТТБ. Потяг Івано-Франківськ-Миколаїв збив легківку «Ланос» на залізничному переїзді 12 лютого близько 21 години. Про це повідомляють на офіційному сайті Нацполіції в Тернопільській області. Жертв немає, але є механічні пошкодження транспорту. За попередньою інформацією, водій легківки на момент аварії був на підпитку. Втім, правоохоронцям кермувальник пояснив, що коли він під'їхав до переїзду, то шлагбаум був піднятий. А сигнальні вогні не працювали, тому він продовжив рух, але у транспорті зламалася ходова частина і авто занесло. В цей час наближався пасажирський потяг. Уникнути аварії не було можливостей, тому водій і його дружина вискочили з транспорту. Наразі працівники поліції перевіряють слова водія. Триває слідство. Пояснювали, що таке насильство, роздавали інформаційні буклети та розказували, куди звертатися по захист. Патрульні поліціянти із громадськими активістами провели акцію «Стоп насильству». Спілкувалися з жителями міста «Просто небо» в Тернополі. Тему продовжує Наталія Назар. Тернополяни про насильство в сім'ях говорять на камеру неохоче. Кажуть, про проблему чули від знайомих та бачили у телевізійних програмах. Тернополянка Марія Проскоренко у парі з чоловіком майже 5 десятків років. Жінка зазначає, що в першу чергу у сім'ї не повинні зловживати спиртним. Знаю всякі такі ситуації, що ображають чоловіки, але мене якось Бог минув. Єдине, був би недостаток, щоб не пили. У січні цього року набув чинності новий закон щодо запобігання насильству в сім'ї. Він передбачає жорсткіші покарання для кривдників та дозволяє поліції контролювати поведінку порушника, аби уникнути повторного насилля. В Україні вперше ввели кримінальну відповідальність за домашнє насильство. Працівники поліції безпосередньо співпрацюють з громадськими організаціями, також з адміністрацією обласною і на місцях районними з метою попередження цього негативного явища. Дана акція «Стоп насильству» дуже важлива, тому що патрульні поліцейські кожного дня стикаються із викликами про сімейне насильство. І люди, в принципі, по факту повинні знати, як саме реагувати в такому випадку, коли вони викликають поліцію, що потрібно робити, куди потрібно звертатися. І коли, наприклад, приїжджають
прибуває поліцейський, він одразу ж хоче, щоб дві сторони конфлікту знайшли спільну мову. Але буває інколи так, що ці жертви насилля, вони є постійно стабільними. Із питаннями щодо домашнього насильства звертаються часто, зазначила представник громадської організації «Відродження нації» Олександра Вандяк. Щоб роз'яснити людям їхні права, роздавали інформаційні буклети. І чоловіки звертаються, і жінки звертаються. І ця інформація, вона, звичайно, фіксується і, в принципі, надається телефони, переадресовуємо до тих служб, які реально можуть надати якусь допомогу, яку люди потребують. Це управління у справах сім'ї і молоді, це служба у справах дітей, це центри соціальної служби справ дітей і молоді. Тобто багато організацій задіяно державних, також і патрульна поліція, і ювенальна превенція. Тобто всі служби, які працюють зараз в області, вони сьогодні задіяні в ці акції. І ми під час звернень таких людей, коли реєструємо такі дзвіночки, ми надаємо телефони цих організацій, цих служб для того, щоб люди отримали кваліфіковану допомогу. На завершення організатори та учасники акції запустили в небо повітряні кульки. Наталія Назар, Василь Панчук, Вісті ТТБ. Понад 4 тисячі різноманітних книг зібрали працівники Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки для військових із нашого міста, які служать в зоні АТО. Всеукраїнська акція під назвою «Бібліотека українського воїна» проводиться вже третій рік поспіль. Активісти з 14 волонтерських організацій усієї країни допомагають пересилати книги в зону АТО для українських захисників. Також зібрані видання поповнюють фонди бібліотек, що розташовані на підконтрольних територіях Донецької та Луганської областей. За цей час до акції долучилися понад 200 тернополян. Координатор акції – Національна бібліотека України імені Ярослава Мудрого. Як співкоординатор акції, наша книгозбірня стала центром збору книжок різноманітної тематики для військових окремої артилерійської бригади міста Тернополя. Ми щиро дякуємо всім тернополянам за долучення до акції «Бібліотека українського воїна» і сподіваємося, що книга допоможе нашим військовим на Сході. І на завершення про спорт. Вихованець Тернопільського інваспорту, майстер спорту України міжнародного класу Тарас Радь виборов 4 медалі на Кубку світу з лижних перегонів та біатлону. Серед чоловіків в категорії сидячи хлопець здобув золоту, срібну та 2 бронзові нагороди. Змагання проходили у фінському місті Вуокатті. Українські спортсмени загалом отримали 35 медалей, серед яких 10 золотих, 10 срібних, 15 бронзових та посіли 2 місце на кубку. Про це повідомляють на сайті Тернопільської облдержадміністрації. І на цьому у мене все. До зустрічі у наступних випусках.